Як уже Рахіль, веселявшийся у своєму мужі, хранявши приділи закону, вже не так облагодить Бога. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже, Боже наш, вечерика, молитвы, тамошний брак благослови, благослови раби Твоя сия своим промыслом. К общению брака сочетавшиеся, благослови и входы, и исходы у мужей, и глубоки животных, восприми венцы и царствие Твое, нескверные, непорочные, ненаветные, соблюдая во веки веков. Святая единосущная Женоначальная Троица, Единое Божество и Царство, да благословит вас, и да подаст вам благочестие, благочадие, присвоение живота и веры, и да исполнит вас всех слушающих на земле благих, да словит вас и обещанный благ, восприятие молитвами Святой Бору и Сын всех святых. Сочетание их не расцветает, но люди давно горят, примутся святое имя Твое.
Отак вона прийняв їх вже на пленку, так кончається, бачиш. Ось старшому Олександру речі молоко. Чуєш? Вже коли вже якось то, він знімає тих. Леонідович. А то пам'ять вже така хороша. Діду сюди. В сторону, зараз. Я займі. Не-не, кого ж убити? Дивіться, все. А ще не їдемо, ще, ні? Ні хера собі, Витя, ти що? Ну, ви доручили. Да мені так не нужно, я думаю, там ще ніхто не буде. Можна їхати, все. Да. Я ж деколи сиду. Що мені тут буде? Я був тепер. Ми заїхали, я не хочу повозити, то я не можу. Чудо техніки. Так, пошли, за там його заради. Ні, ну перепише бабушка, ну йолки, що грошей мало. Ну, да. Це вже буде все в весіллі. Я доплюю ваш поворот і честь у цьому нашого народу. Ваші діти самі стануть батьками. За довгі роки
спільного життя допомогли вам жити новим фізичним життям, вільним від страждань, наповненим молодою, іскристою енергією, блиском розуму і радістю існування. Добру годину і сонячну днину ви подали одне одному руки. Леонід і Олена, ви – діти матері землі української, на якій ви живете, та хліб з неї їсте. Тут ваша батьківщина і ваше коріння. Тож не цувайтеся ймення свого. Бережіть коріння, шануйте його. Ви – багіння нашого народу, його надія і майбутнє. Сьогодні вступаєте в шлюбний союз. Союз взаємної любові і дружби. В минулому залишається літа юності, попереду відповідальна пора сімейного життя. Виконуючи високий громадянський обов'язок, як представник держави, прошу вас відповісти, чи по взаємній згоді ви вступаєте в шлюб. Ви, Леоніде? Так. Ви, Олено? Так. Навік благословенна та година биття сердець і тьохкіт солов'я, коли людину вибрала людина, щоб рід людський продовжила сім'я. З цієї миті ви князь та княгиня, тож прошу нашій весільній парі розстелити весільний рушник. Розстелений для вас, дорогі молодята. В народі кажуть, на рушник стати, на вік друга мати. Стелися, рушничок, стелися, щоб на тобі дві долі зійшлися. А ви, молодята, станьте на рушник, щоб прожили в парі довгий вік. Не впади, порошино, на весільну стежину, де зійшлися дві долі в житті, житті. Ті хвилини святкові, на ясні рушникові, вам єднатись навік, молоді, молоді. Ви щойно приїхали до нас із Божого храму. Вам священик одягнув весільні обручки. Ми їх не будемо знімати, тому що ви повінчені вже перед Богом, перед своєю совістю, перед батьками і перед всіма людьми. Але я хочу вам побажати, щоб ці ваші обручки, вони такі сяйливі, і вони не мають ні початку, ні кінця, щоб ваша любов завжди була такою сяйливою, такою немеркнучою, і щоб вона була безкінченна. Молодих після одруження носити спільне прізвище
кищу. Віднині ви, подружжя, засновники нової сім'ї і продовжувачі роду свого. В ім'я блага держави і особистого щастя, безсмертя українського народу. Боже, єдину! Яка вона щастя в'язна. Нехай же сини Господь оцим рушником не втирає вона. Якщо в житті випадуть хвилини важких випробувань, пам'ятайте про те, що привело вас на цей весільний рушник. Перше кохання, як білі роси, беззахисне, непорочене і чисте, як біла лілея. Бережіть цей рушник, як реліквію в своєму домі, і бажаю вам постелити його собі на срібному, золотому весіллі, а коли народяться у вас дітки, будете давати діткам своїм, щоб стелили цей рушник. А тоді ще й внука живіть до глибокої старості, пари і зваги. Ми впади порошино на весільну стежину, де зійшлися дві долі в житті. Я себе побачу, коли візьму. Трохи то запотіє, то це, да, гадиш. Насильщика саме головне. Він спеціально за мак сумку носить. Тебе теж ти його намахаєшся. Не насильщик, а асистент. Асистент режисера. О. А це Льончик іде. Ну, без звука на. Без звука, це буде звук, мені там без звук. Юра, мене! Юра, хватит уже! Чувствую, що зароблю. Ну, довше, по-любому. Ну, то пошли. По 100 грамів п'єм за обід. Ну. Так. А пусть дорожка грантовая. Асистент Аркадій Каленкович. Ну, а місце держу. Пішли. Thank you.
Что такое? Дякую, воно зараз всередині буде грі. Так, ви що таке придумав? Що таке, Наташа? Та йди, Юрій, куди знімаєш? Якраз п'є завідає. Ти ж буде це? Як всіх так? Ну ти їси. Час потерялся. Ну, Калерникович. Можешь ручки поднять так. Ну это парень без комплексов. Та є дядька Степана, може привезе там щось, мішок картоплі вкраде. А я тебе ліхи молока принесу, я корову знайшли. Юрій Рович. Вже здав. Вже можеш нести, вже здав. Юрій Рович. Подожди, зараз пойде. Юрій Рович. Так. Та не твою нашу сторону. Мальчик, побольше. Больше внимания на жену надо отрушать. Калерникович, ты сегодня лучший тут. Ти ж трохи подивився у відеокамеру, ти ж такий. Не махай з тими руками. Я виходжу до фірми, що страшиліше. Я і так страшиліше, а руками буду. Ось туди, на Льончика мені, на Лену. Товариші, це все одно видимось, так що розслабтесь. Коли б я бачив його? Валя, тебе крупним планом, ти обіцяла молоко носити. Об'єщика мого А я ж то Ромзе.
ще молодих вип'ю. Ще, ще, ще кажи, ще кажи. Ти хочеш мені їсти жінкою. Аркадій, з ким хочеш, то бери тебе. Валя, давай, Сергій. Ну, Сергій. Вірили? Да, да. О, Калевникович, ти лучший сьогодні. Я тобі скажу так, город кров'яно, ти сьогодні лучший. Людочка! Я знаю. Я не могу.
Дима, вперед! А там хоть только есть нет? Да. Там же пленки нема. Не пожалеет. Це то ли вже всі юні мої будуть. Ніна Іванівна говорить, як завжди, думає, що вона дуже щось таке. Багато знає. Да, що багато знає. Приглашается для поздравления гости старовинного города Искоростень, тетя Шура. Я вам водички. Лесник мені дрова должен, я помню. Что она там шукает? Thank you.
Вы не похожи. Дай Боже, да. Шумати вам. Левый от разных. Экономія. Там все равно пленки немає. Дару тобі ключі від машини. Будеш на день їхати.